Перше в Україні приватне медичне училище «Медик» готує фахівців з найбільш потрібних українській медицині спеціальностей. Сестринська справа, акушерська справа та стоматологія ортопедична. Тисячі випускників, здобувши якісну освіту, присвятили себе рятуванню людей. Здобувати знання майбутнім молодим спеціалістам допомагають фахові медики практики, а відтак випускники училища не мають проблем із працевлаштуванням. Навчальні програми повністю відповідають умовам сучасності. Викладачі слідкують за досягненнями в медицині та передають ці знання студентам. Тому щороку на всеукраїнських конкурсах знання студентів та високий рівень викладачів відзначають дипломами та відзнаками. Інвестиції, вкладені в освіту, я думаю, вони повернуться сторицею. Це найкраще капіталовкладення, яке є на даний час. Щоб дати змогу навчатися здібним дітям та забезпечити медичними фахівцями якнайбільше регіонів, медичне училище «Медик» відкрило дві філії – у Дрогобичі та Ужгороді. Усі випускники училища мають змогу навчатися у Львівському медичному інституті за скороченим терміном навчання.